Чотири етапи. Як Росія готувала запуск ракети по Дніпру? Удар по Дніпру супроводжувався багатоетапною ІПСО. Удар 21 листопада російсько-міжконтинентальною балістичною ракетою МБР супроводжувалася досить масштабна ІПСО, покликана посіяти паніку серед українців, а також масштабувати ступінь загрози. Перший етап ІПСО було розділено на два протилежні типи реакцій з боку російських ресурсів. Одні, які є шаленими розповсюджувачами пропаганди, тривалий час ігнорували факт удару міжконтинентальною балістичною ракетою по Україні. Інші приділяли йому левову частку уваги, вкидаючи абсолютно різні версії про те, який тип ракети було застосовано, по якому об'єкту завдавало удару тощо. На другому етапі було організовано ненав'язливий дзвінок Марії Захарової під час її прес-конференції, під час якого ненав'язливо було почуто всім загалом про те, що тему балістики не можна коментувати. Цей момент одразу ж потрапив у наш інформаційний сегмент. І не дарма, адже в цьому і була суть цього перформансу. Подібний перформанс мав надати таємничості темі удару і, як наслідок, підвищити рівень нервозності та психологічного пресингу в українському суспільстві. Паралельно, цей дзвінок мав і маніпулятивний характер, оскільки звучав тип ракети лише як балістична, що є некоректним і покликаним применшити категорію значущості ракети в експертних колах. На жаль, цей етап мав успіх, і практично всі українські інформаційні майданчики потягли до себе це відео, але провал полягав у тому, що ніхто всерйоз цей цирк не сприйняв. Не вірю, як сказав Станіславський. На третьому етапі відбулася імітація пуску міжконтинентальної балістичної ракети у денний час, що мало спровокувати паніку та відчуття постійної нервозності серед українців. Ефект в умовах регулярних повітряних тривог був насправді незначним. А завдяки постійній присутності в українському інформаційному просторі пояснювальних бригад, візьмемо їх в лапки, яких фахово роз'яснювало потенційні загрози від таких засобів ураження, сприйняття міжконтинентальної балістичної ракети було зведено не як до провісника апокаліпсису, а ракети в категорії Х-22. Під кінець другої половини дня у російському інформаційному просторі почали інтенсивно лунати версії, що застосовано по Дніпру ракету некоректно називати міжконтинентальною балістичною ракетою, оскільки це балістична ракета середньої дальності – БРСД. Таким чином, по закінченню дня російське інформсередовище отримало вказівку мінімізувати можливі наслідки від застосування міжконтинентальної балістичної ракети шляхом підміни понять, називаючи її балістичною ракетою середньої дальності. У будь-якому разі, слід констатувати, що удар по Дніпру не тільки планувався з військового погляду, а й мав вкрай об'ємний інформаційний супровід у вигляді багатоетапної ІПСО, що тільки підтверджує вкрай важливість для російської сторони супроводу цієї теми в потрібному ключі та з потрібною подачею. Ключовим етапом зазначеної ІПСО слід вважати виступ Володимира Путіна, який серед чергових сигналів і погроз ключовим партнерам України здійснено акцентування уваги на новітній ракеті, якою було завдано удару по військовому об'єкту в Дніпрі. Зазначений етап орієнтований як на російську цільову аудиторію – це технологічні досягнення російського ВПК, так і на українську – залякування населення України в частині демонстрації намірів Російської Федерації продовжувати ескалацію конфлікту, а також розповсюдження інформації щодо передусім наявності у Росії новітніх розробок у сфері ракетного озброєння на західну цільову аудиторію, що підтверджується цілою низкою непрофесійних заголовків і статей у середовищі міжнародних засобів масової інформації. От такі справи. Напишіть, до речі, друзі, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо у вас є бажання і
звичайно, що можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео, а номер банки ось ви бачите зараз на ваших екранах.